Зараз пункт обігріву за адресою проспект Миру, 2 не функціонує. Відкриється він, коли середня добова температура сягне мінус 10 градусів. Бомбосховище, яке знаходиться біля ринку «Колос», використовують як пункт обігріву безпритульних понад 10 років. Дерев'яні двоповерхові ліжка, побілені стіни, туалет та умивальник. В день нашого приїзду тут прибирали сміття після ремонту. В цілому приміщення готове до прийому людей, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя. На період аномально низьких температур, тобто від мінус 10 та нижче, розпорядження міського голови передбачено відкриття цієї захисної споруди для пункту обігріву та ночівлі бездомних громадян. Функціонально ця захисна споруда призначена для укриття населення, тобто ми даємо можливість на зимній період людям сховатися від морозу. На сайті управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради у матеріалах публічного представлення інформації про виконання міського бюджету міста Миколаєва за 2018 рік йдеться. На поточний ремонт двох захисних споруд за адресою проспект Миру 2А та 8 повздовження 2 та оплату за спожиту електроенергію пунктом обігріву та ночівлі бездомних громадян витрачено 213 тисяч 508 гривень. Плюс 40 тисяч гривень – ремонт фільтру вентиляційного обладнання. Після того, як наші клієнти покинули це приміщення весною 2019 року, було вивезено два КАМАЗа залишків їхніх речей і проведені ремонтні роботи в приміщенні. Тобто було побелено, була проведена ревізія фільтровентиляційного обладнання та водопостачання. На сьогоднішній день пункт ремонтної роботи завершений. Зараз ми завершуємо проведення регламентних робіт на фільтровентиляційному обладнанні, в зв'язку з тим, що там сировато і обладнання потребує постійної уваги до себе. Голова громадської організації «Чисті серця» Анастасія Звягінцева говорить, вперше зайшла до пункту обігріву на Миру 2А рік тому. Організація опікується безпритульними громадянами. М'яко кажучи, я була не те, що шокована, в мене просто бракувало слів. Знаходження там більше 10 хвилин ускладнювалося фізично. Грибок, який є, він постійно проявляється. Безпритульні жартуючи кажуть, що в цьому стані туберкульоз не розвивається. Жінки та чоловіки просто лежать на дерев'яних, збитих нарах. Люди, які з гангреною, також там знаходяться. Анастасія Звягінцева говорить, в такому приміщенні не можуть знаходитись люди. Ми усіляко ставили собі на меті його закрити, або щоб управління цивільного захисту, на балансі якого знаходиться це приміщення, привело його до санітарних норм, хоча б з тим кошторисом, який було виділено на ремонт цього приміщення протягом 5 років. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало також відвідував пункт обігріву. Туди зайти я нікому не раджу, тому що той, хто туди зайшов, звідти вже здоровою людиною не вийде. Тому що умови, які там створені, це якраз розсадник туберкульозу, різних захворювань і вірусних, і будь-яких інших, які потім йдуть на вулиці міста. Цього року пункт обігріву відкриють для тих, кого з різних причин не зможуть прийняти в центри реінтеграції на вулиці Круговій, 47 та у Великій Коренисі, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Мира 2А прийнято рішення, є розпорядження ж міського голови. І Мира 2А буде відкрита згідно розпорядження при середньодобовій температурі мінус 10 градусів. Тому це ми залишили як такий, будемо говорити, якщо буде різке похолодання, то можливо. Міра 2, вони не здають ніякі аналізи, тому там є з туберкульозом, і з відкритою формою, і з іншими хворобами. Тому це створює небезпеку для нашого міста. Я так думаю, що хотілося б, щоб ми не використовували Міра 2А. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало сказав, після закінчення ремонтних робіт та до відкриття пункту обігріву перевірять, в якому санітарному стані знаходиться приміщення. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.